Втретє за день російські загарбники обстріляли Нікополь. Надвечір по місту поцілили зі ствольної артилерії, повідомили у Дніпропетровській ОВА. Гатили й по Марганецькій громаді. Осколкові поранення отримали двоє людей – 57-річний чоловік та 52-річна жінка. Крім того, загорівся приватний будинок. Загалом пошкоджені 8 осель місцевих жителів і ще 5 господарчих споруд та авто. По Нівеччині – 2 лінії електропередач. Наслідки атаки на Покровську громаду ще уточнюються. Росія вдарила по житловому кварталу Херсона. Снаряд влучив в одну з квартир 9-поверхівки, повідомили у ДСНС. В помешканні на момент влучання нікого не було. Рятувальники ліквідували пожежу в одній з кімнат квартири. Нагадаю, вдень ворог двічі обстріляв одраду Кам'янку в Херсонській області. Від отриманих травм внаслідок артобстрілу загинув 50-річний чоловік. Під час повторної атаки противник скинув вибухівку з безпілотника. Двоє чоловіків отримали поранення. З травмами середнього ступеню тяжкості вони знаходяться у лікарні. В Олешках підірвали авто з окупантами, пишуть місцеві телеграм-канали. У машині перебували два представника ФСБ, йдеться в повідомлення. Один нібито загинув, ще троє вояк, які їх супроводжували в авто, поранені. Продовжують вербування. Українська розвідка після успішної операції «Синиця» з перегону ворожого гелікоптера Мі-8 веде схожі переговори ще з кількома людьми. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов. Він нагадав, що такі перемовини – таємниця. Проте те, що сталося, додасть впевненості тим, хто ще вагається, каже генерал-лейтенант Буданов. Він також розповів, що кремлівський режим засмучений успіхом української операції, а ФСБ країни-агресора почала працювати ще активніше, але ворогу це нічого не дасть. Український прапор у Строївці та Тополі на Харківщині. Бійці сталевого кордону підняли стяг в населених пунктах, куди після деокупації ніхто не заходив через замінування. Але зараз прикордонники проклали безпечний шлях та підняли державний прапор України. Варто відзначити, села знаходяться на кордоні з Росією у так званій «сірій зоні». Російські окупанти формують ударний кулак на Куп'янському напрямку. Задіяні сотні тисяч військових. Проте загарбникам бракує техніки. Про це розповів керівник служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Росіяни не змінюють тактику бою та штурмів на лінії Куп'янськ-Лиман. Вони знову планують кидати на м'ясо своїх солдатів. Євлаш пояснив, що зараз триває технологічна війна, тобто протистояння артилерії, дронів, тому навіть при невеликій кількості людей можна дати відсіч. За словами речника, росіяни також мають проблеми з технікою. Із тимчасово захоплених росіянами території Донеччини повернули ще одну дитину. Зараз хлопчик у Києві з батьками, повідомила очільниця Мінреінтеграції Ірина Верещук. На момент початку повномасштабної війни Давиду було 11. Він жив із прабабусею в селі Старомлинівка. Його мама з трьома іншими дітьми на Львівщині. Україна працює над обміном полоненими всіх на всіх. Однак є певні перепони з боку Росії. Технічні труднощі, повідомив очільник української розвідки Кирило Буданов. Процес обміну військовополоненими триває станом на зараз. А перепони Росії ми подолаємо, сказав очільник ГУР. Військовий облік жінок не означає автоматичну заборону виїзду з України, прокоментували у Держприкордонслужбі. Мандрівки за кордон жінок, які мають медичні та фармацевтичні спеціальності та стануть військовозобов'язаними з 1 жовтня, наразі не обмежені. Речник ДПСУ Андрій Демченко пояснив, що виїзд за кордон заборонений для військовозобов'язаних чоловіків та держслужбовців без поважних причин. Якщо уряд внесе зміни, їх будуть дотримуватись, додав він. Сьогодні в Україні відзначають День воєнної розвідки. З 2007 року указом тодішнього очільника Міноборони України щорічне професійне свято розвідників відзначають 7 вересня. Дату обрали не випадково. Цього дня у далекому 92-му створили розвідувальний орган при Міністерстві оборони України. Воєнна розвідка завжди посідала важливе місце в системі національної оборони. Ще важливішою її місія стала в умовах російсько-української війни, адже розвідники добувають інформацію про плани ворога, диверсії, операції та розміщення військ. Поки повне звільнення території України від російських загарбників ще триває, спецпідрозділ української розвідки «Артан» привітав колег вже з деокупованого острова Зміїний. Спецпідрозділ «Артан» вітає зі святом та з Днем розвідки. Перемога не за горами. Слава Україні! Героям слава! Заволодів коштами Приватбанку на суму понад 9,2 мільярди гривень. Детективи НАБУ повідомили про підозру колишньому бенефіціарному власнику установи Ігорю Коломойському та 5 експосадовцям. Мовляв, ще у 2015 році олігарх організував групу людей для відмивання коштів. На той момент сам Коломойський офіційно займав посаду голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Як бенефіціарний власник установи він давав доручення на вивід коштів.
За кілька місяців понад 9 мільярдів гривень банку перевели у підконтрольний офшор під приводом нібито зворотнього викупу власних облігацій за завищеною вартістю. Потім усі гроші розділили на 5 частин та легалізували під виглядом операцій з купівлі-продажу цінних паперів. Зрештою, кошти опинились на рахунку самого Коломойського. Варто відзначити, це вже четвертий епізод у справі заволодівання коштами Приватбанку. ВАКС арештував бізнесмена Бориса Кауфмана. Його підозрюють у заволодінні міжнародним аеропортом Одеса та 2,5 мільярдами гривень доходу від його діяльності, пишуть ЗМІ. Суд частково задовольнив клопотання. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під варто до 29 жовтня з альтернативою внесення застави у 268 мільйонів 400 тисяч гривень. Незаконно продавав зброю. На Херсонщині затримали чоловіка, який налагодив канали підпільного продажу російських автоматів та вибухівки місцевому криміналітету. Повідомили у прес-службі СБУ. Зловмисника затримали на спробі передачі автомата Калашнікова з набоями та російського гранатомету. Зараз він знаходиться під вартою. Під час обшуків у приватному помешканні затриманого вилучили гранати, гранатометні постріли та набої. Зловмиснику повідомили про підозру. Брав участь у боях проти України. Служба безпеки оголосила підозру кримчанину-зраднику, який обстрілював з гранатомета позиції ЗСУ під Роботиним на Запоріжжя. Військові взяли його у полон під час боєзіткнення навесні цього року. Затриманим виявився житель тимчасово окупованого Криму, який у листопаді 22-го вступив до лав 810-ї бригади морської піхоти Збройних сил Росії. Там його призначили на посаду стрільця. Після курсу військової підготовки бойовика направили на Південний фронт для укріплення першої лінії оборони загарбників. Він облаштовував фортифікаційні споруди та додаткові вогневі точки. Крім того, безпосередньо обстрілював позиції українських військ з кулемета та ручного протитанкового гранатомета. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі. Закликала підняти російський прапор над Хортицею. СБУ викрила ще трьох ворожих агітаторів. Вони діяли у Києві, Запорізькій та Закарпатській областях. Зловмисники в соцмережах масово закликали на підтримку окупантів та виправдовували їхні злочини. Також вони розганяли фейки про ситуацію на фронті, дискредитували силу оборони та агітували громадян ухилятися від призову до ЗСУ. Чоловікам загрожує до 5 років тюрми. Другий день візиту держсекретаря США в Україну. Ентоні Блінкен зустрівся з головою Державної прикордонної служби України Сергієм Дейнекою. Обговорили проекти зі зміцнення потенціалу прикордонників, повідомили при службі відомства. Сьогодні американський урядовець відвідав прикордонників у Київській області. На одному з об'єктів ДПСУ він подивився на надану американцями допомогу – підземне укриття, бронетехніку та безпілотники. Оборонці кордону подарували держсекретарю США пляшку кримського вина його року народження. Блінкен залишив свій підпис на прапорі України. Крім того, американському урядовцю показали шкільний підвал, де російські війська утримували українців. Те, що тут сталося, сталося на початку російської агресії. Але звірства та вплив, який вони чинять на українців різного віку, тривають і донині. Буквально вчора ми бачили бомбардування ринку. Загинуло 17 або більше людей. Багато інших отримали поранення. Це звичайний ринок. Для чого? Це те, чим українці живуть щодня. Відповідав за протиповітряну оборону у Москві. У СІЗО опинився ще один російський генерал. Костянтин Огієнко донедавна командував армією ППО та відповідав за захист столиці Росії з повітря. Зараз генерал-майора арештували за підозрою в корупції. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. За версією слідства, Огієнко міг продати армійські земельні ділянки під цивільну забудову. Варто відзначити, він керував армією протиповітряної та протиракетної оборони особливого призначення з 2021 року. Однак цього року у липні його зняли з посади, оскільки проти генерала відкрили кримінальну справу.